року міська організація Товариства української мови виїжджає до пам'ятника козакам на місці Куруківської битви, упорядковує територію навколо нього, вибирає. Ми вважаємо, що, по-перше, це ми віддаємо пам'ять і пошану козакам, які полягли у битві із польською шляхтою у 1625 році. А по-друге, ми вважаємо, що для Кременчука це визначне місце. Кожне місто, кожна територія має чим похвалитися, чим прославитися. І нам здається, що на відзначення Куруківської битви можна було б організовувати тут великі, влаштовувати великі свята із виїздом і торгівлі, мистецьких колективів. І таке, ну, настане, скажімо, у рік кратний, у 2015 році, таку дату, запросити гостей з України, із Польщі. А я вважаю, що це привабливе місце і для туристів, які будуть приїжджати на Євро-2012. Я голова Товариства української мови Володимир Вусик. Запрошую усіх наступного року приїздити сюди і відзначити разом з нами. Дякую за увагу.